Всім привіт! У нас тепер тематика більш такого новорічного характеру. І ось будемо виготовляти такі різні сніжиночки. Ось я виготовила такі для декору. Невеличкі, маленькі. Також із них можна виготовити ось таких маленьких сніжиночок. Зробити браслет, сережки. Ну, ці сніжиночки такі маленькі в мене будуть для декору. Для композиції. Ось така буде в мене на ялиночці. На проволочці ось така сніжиночка. І ми будемо з вами, майстер-клас буде проведений виготовлення ось такої сніжиночки для на ялиночку нашу. Ну, а вам вже, де ви схочете, там і будете її використовувати. Використовувати я буду ось такі бусинки срібного кольору. Діаметр їхній 4 мм і ось такі буси, діаметр 8 мм. Використовувати я буду проволоку мідну, номер 037 товщина. Не дуже груба, щоб гарно проходило. Голубеньких ми беремо таких діаметру 8 мм 8 штучок, і ось таких нам треба 56 штучок діаметром 4 мм. Відрізала я проволоку довжиною 80 см і тепер нанизую 8 бусинок діаметром 4 мм срібного кольору. Так, 4, 5, 6. Так, ці бусинки не дуже хочуть нас ловитися. Ось так, 8 штучок. 2, 4, 6, 8. І тепер коротшим кінцем, щоб ми не протягали так далеко, я пройду через ці всі 8 бусинок, утворивши колечко. Так, і ще десь одна тут втікла. Ось так. І підтягаємо потім довший кінчик. І ось так у нас утворюється колечко. І ще візьму, перейду через одну бусинку. Якщо вдасться коротким кінцем, тоді вдалося. Ось так. Тепер беремо довший кінець. Нанизуємо одну голубу і 5 срібних. 2, 3, 4 і 5. Ось так. Велика і 5. Протягуємо. Ось так. І тепер беремо другу бусину, проходимо від великої, ось так. І у нас утвориться квіточка, ось така. Тепер ми беремо одну срібну і одну голубу. Ось так. І тепер проходимо в цю бусину, з якої іде голуба, і проходимо ще через одну наступну. Тільки зробимо так, щоб у нас не закручувався дротик. І ось так у нас вийшло. Тепер нанизуємо велику бусинку і 5 срібних. Протягуємо.
І проходимо через другу. Знизу до гори. Гарно стягуємо. Тепер беремо одну срібну. І нам тепер треба перейти ось через цю голубеньку попередню. І треба перейти через дві. Так, нам треба підвертати так, аби ми змогли пройти. Так, через одну і через наступну. Ось так. І тепер по колу ми продовжуємо нанизувати велика, 5 менших. Проходимо у другу. Нанизуємо одну срібну і знову повертаємося через попередню. І дві. Не видно добре. Щільно дуже притиснула, ось так підвернула краще. І наступна. Обов'язково слідкуємо за тим, щоб наш дротик не закручувався. І ось так. І продовжуємо самостійно робити ось до цієї частинки. Ось я вже зробила таку частинку, роблю я останню 8-му колечко. Ось так. Проходимо через синю. Ось ми вже всі голубенькі поставили. Тепер наше завдання перейти через дві срібні. Ось одна. І друга. І тепер проходимо ми через голубу. Ось так, проходимо ми через голубеньку. І тепер в нас залишається нанизати срібні. Так, втікають 1, 2, 3, 4 і 5. Зробили ми останню. Ось так. Але щоб ми не проходили ще декілька разів, то ми давайте з вами зробимо ось так. Перейдемо, ось перекрутили ми сюди. Проходимо через дві срібні,
Ось так. Тепер проходимо ще раз через цю срібну. Залишаємо колечко приблизно, яке нам потрібне для того, щоб ми змогли прикріпити цю сніжиночку на ялинку. І декілька разів ось так щільно прокручуємо. Ось так. Бачите? Тепер нам треба пройти через цю бусинку далі срібну і перейти ще через одну, так щоб ми з вами змогли закінчити даний рядочок. Ось ми тут, звідки були, нанизуємо останню бусинку і закінчуємо рядочок, пройшовши через голубу. Так, втікла від нас бусинка. І проходимо через голубеньку. І ось ми закінчили всі. Тепер ми дивимося, де в нас знаходиться дротик, початок. І проходимо через бусинку до того дротика. Ось так. Ось є в нас ці два кінчики. І ми щільно так акуратно прокручуємо. Беремо ножнички і зайве відрізаємо. І гарно ховаємо. Хоч можна було ще з цим пройти через велику бусинку, але я його зараз акуратно цей зріз заховаю у великій бусинці. Ось так. І ось у нас сніжинка на ялиночку готова. Ось такі. Кольори підбираєте собі такі, які вам подобається, що ви собі підберете, то таку і виготовите. Я надіюся, що сніжиночки вам сподобалися мої. Тож, працюйте разом зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.